Sales in a stampede. Shoppers pushed and shoved their way through Black Friday today. Остання п'ятниця листопада – день шалених знижок. Щорічний цінопад започаткували у Сполучених Штатах. Відразу після американського Дня подяки сезон різдвяних розпродажів починається чорною п'ятницею. Day after a worker was trampled to death by an early morning Black Friday stampede inside this Long Island. Кілометрові черги, наметові містечка під магазинами, мільйони покупців по всій країні і навіть десятки травмованих у натовпах. Так, чорна п'ятниця щороку приходить в Америці. В Україні маркетингове свято з'явилося у 2013 році і лише набирає обертів. Перша половина буднього дня. У торгівельних центрах від самого відкриття неначе в мурашнику. Більшість відвідувачів полюють на гарячі пропозиції. Сьогодні їм пропонують мінус 30, 50 та навіть 90% знижок. Чорноп'ятничників легко впізнати у натовпі. У їхніх руках по кілька маленьких пакетиків або навіть багато торб. Деякі ходять з граями, однак самітники переважають. Я прийшов, у нас було 7 чоловік. Покупка і довольник, яку скидку вдалося отримати? 50%. Проте розпродажі та обіцяні знижки вдовільнили не всіх. Пройшли ціни я не знаю, не наблюдав, не слідів, але дані скидки. Не знаю, довольно неплохо, но дороговато все равно, я считаю. Хотіла купити по знижкам, але мені не вщастило. Чому? Що таке? Тому що речі, які я вибрала, вони були без знижок. Це нова колекція, звісно, дуже великий на це попит. Для деяких чорна п'ятниця виявилася справжньою перевіркою на силу волі. І пройшли її далеко не усі. Ви прийшли в магазин спеціально на чорну п'ятницю, знижки чекали? Да, но мені хотіли покупати телефон, так вийшлось. Яка знижка на нього? Зараз я вам почитаю. Получається 9 тисяч. Смартфони – одні з лідерів за попитом у чорну п'ятницю. Конкуренцію серед техніки їм складають хіба що… Самий продаваємий товар, мабуть, на цю чорну п'ятницю – це телевізори. Він вже йшов по хорошій ціні. Зараз йде зі скидкою около 10-15%. Минулого року деякі ТРЦ Дніпра навіть подовжували свій робочий день, аби скупитися встигли усі охочі. Сьогодні ж графік залишається без змін. Саме пікова посещаємость приходиться, звісно, з 12 до 15 і з 15 до 20, десь так. Посещаємость в прошлом году була 3 рази вище, ніж в звичайний день. Проте від шалених знижок голови втрачати не варто. Доволі часто вони є звичайними маркетинговими хитрощами. І замість якісного та необхідного товару вдома може з'явитися мотлох, за який ще й переплатили. Якщо ви бачите скидку більше, ніж 30%, але я звертаю увагу на українському дизайнері, скоріше, це фейк і, скоріше, це або залежалий товар, який, так, потрібно реалізувати по собівартості, або це ізначально завищена ціна, а потім трохи спущена. Експерти кажуть, трохи краща ситуація із всесвітньо відомими брендами, які одразу закладають можливість знижки у собівартість товару. Однак вона не перевищуватиме 30%, а деякі акційні пропозиції можна буде придбати за кілька днів чи навіть тижнів по тому. Проведя небольшие исследования, можно сказать, что в этом году скидки все-таки будут наблюдаться в интернет-магазинах больше, чем в обычных стационарных больших торговых точках. Аби не дати обдурити себе, фахівці радять обирати необхідний товар щонайменше за місяць до будь-якого розпродажу і обов'язково запам'ятовувати його вартість. А вже у період знижок пересвідчитися у їх реальності. Марія Курач, Єгор Любарщук, новини 11 каналу.